Усім привіт на каналі Favorite Fishing. Наша команда продовжує працювати над розширенням лінійки функціонального одягу в межах бренду Favorite. Але перш ніж почати розповідь про наш новий костюм, хочу коротко нагадати одну важливу річ. Комфорт на рибалці в холодну чи мокру погоду залежить не тільки від самого костюма, а в першу чергу від правильного пошарового одягання. Перший шар відповідає за відведення вологи від тіла. Це термобілизна. Другий – за утеплення та збереження тепла. Це фліс, утеплювачі на пуху, прямоловті та синтетиці. А третій шар – це вже захист від зовнішніх умов – дощу, вітру, мокрого снігу та загальної негоди. Це мембрана. І саме таким зовнішнім захисним шаром є наш новий костюм Favorite Totem. У цьому костюмі використовується тришарова мембранна тканина з показниками водопроникності 20 тисяч мм та паропроникності 10 тисяч грам на метр квадратний на добу. Простими словами, костюм ефективно захищає від сильного дощу та вітру, але при цьому дозволяє тілу нормально дихати під час активного руху за головної умови правильного пошарового одягання. Додатково тканина має водовідштовхувальне дієве просочення, завдяки чому краплі води не вбираються у зовнішній шар тканини, а просто скочуються з поверхні. Тепер давайте детальніше по функціоналу. Почнемо з куртки. Капюшон тут має регулювання у двох положеннях – по об'єму та по глибині, тому його можна точно підлаштувати під себе навіть у шапці із помпоном. Окремо варто звернути увагу на ламінований козирок. Завдяки своїй жорсткості він добре тримає форму під час дощу та вітру, не складається та допомагає ефективно відводити вологу від обличчя, щоб краплі не потрапляли всередину капюшона. Також куртка має високий комір, який надійно захищає шию та нижню частину підборіддя від сильного вітру та холодного потоку повітря під час переходів на човні або риболовлі в негоду. З внутрішньої сторони комір по всій довжині обшитий флісом. По-перше, це значно приємніше тактильно, коли куртка одягнена прямо під шию. По-друге, це додаткове тепло в холодну погоду. Для зручності основна фронтальна молня тут використовується потужна та надійна. Від вологи та вітру вона додатково захищена двома зовнішніми планками. Вони між собою фіксуються магнітами, тому закривати куртку досить зручно однією рукою, навіть в рукавичках або на сильному вітрі. А у верхній та нижній частині планок додатково передбачені кнопки для надійної додаткової фіксації. Нагрудні зовнішні кишені оснащені водостійкими блискавками, які додатково захищають речі від потрапляння вологи під час дощу. При цьому зсередини кишені повністю обшиті мікрофлісом, тому їх можна використовувати не тільки для зберігання дрібниць, а й щоб швидко зігріти руки під час негоди, переходах на човні або зимової риболовлі. Для захисту від вітру та потрапляння води всередину рукавів куртка оснащена додатковими внутрішніми неопреновими манжетами, які не пропускають холодне повітря та перешкоджають затікання води під час роботи руками під дощем або при русі човна на хвилі. Зовнішній манжет при цьому має окреме регулювання об'єму на липучці, тому посадку можна швидко підлаштувати як під тонкі рукавички, так і під теплі зимові. З внутрішньої сторони куртка оснащена також двома великими та глибокими кишенями. Вони чудово підходять для зберігання телефону, документів або інших речей, які слід тримати в теплі або додатково захищати від потрапляння вологи. Окремо варто звернути увагу на функціональні деподібні кріплення. Вони розташовані зовні на спині та в нижній внутрішній частині куртки. Дозволяють фіксувати додаткове спорядження – підсак, інструменти або страхувальну стропу від ключа запалення човнового двигуна. Для додаткової безпеки під час пересування по воді у вечірній час або в умовах поганої видимості усі логотипи та патчі на куртці виконані зі світловідбивними елементами. Це робить рибалку помітнішим у світлі ліхтарів чи ходових вогнів човнів. Тепер детальніше про функціонал біпсів. Фіксуються вони на тілі за допомогою широких, надійних та еластичних підтяжок, які добре тримають посадку та рівномірно розподіляють навантаження. Основна фронтальна блискавка тут використовується такого ж надійного типу, як і на куртці, але вже у водотривкому виконанні. Для зручності вона відкривається у обох напрямках, що особливо практично під час активної риболовлі або при багатошаровому одяганні. З внутрішньої сторони блискавки передбачена захисна планка, яка мінімізує потрапляння вологи та вітру всередину. Нагрудна кишеня також оснащена водотривкою блискавкою,
і чудово підходить для зберігання речей, до яких потрібен швидкий доступ. Бокові кишені для зігрівання рук, як і на куртці, зсередини обшиті мікрофлісом. Це дуже відчувається під час холодної погоди, переходів на човні або зимової риболовлі, коли треба швидко зігріти руки. Для більш точної посадки по фігурі біпси оснащені регулюванням об'єму пояса на липучках. Завдяки цьому їх можна комфортно підлаштувати під різну кількість шарів одягу. Для надійного зберігання особистих речей або інструментів передбачені дві великі кишені на стегнах. Вони захищені від потрапляння води спеціальними клапанами-планками. Усередині також передбачені точки фіксації для інструментів або страхувальної стропи від ключа човнового двигуна. Для підвищення зносостійкості та водостійкості в області сидіння біпси мають подвійний шар мембрани, а також додатково посилені ще одним четвертим додатковим шаром більш щільної та цупкої тканини щільністю 500 ден. Це особливо актуально при постійному контакті з човном, мокрими поверхнями або під час активного пересування берегом під час негоди. Нижня частина штанин також має додаткове посилення з носостійкою тканиною щільністю 500 ден, оскільки саме ця зона найбільше контактує із взуттям, човном та різними поверхнями. Для більш комфортного одягання та можливості адаптації під різні типи взуття на кожній штанині передбачені блискавки та регулювання об'єму на липучках. Так само, як і куртка, біпси оснащені світловідбивними елементами, які добре відбивають світло в темний період доби та додають безпеки під час пересування по воді. На сьогодні костюм Favorite Totem представлений в одному кольоровому рішенні, як на манекені. І ще один дуже важливий момент – куртка та біпси доступні окремо. Це дозволяє підібрати різні розміри верху та низу так, щоб костюм сидів максимально комфортно по вашій фігурі та під ваш сценарій використання. При правильному пошаровому одяганні Favorite Totem комфортно працює під час рибалки в холодний період, захищає від пронизливого вітру та опадів, а також допомагає підтримувати комфортний мікроклімат всередині, навіть під час активного пересування. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх у коментарях. Усім па-па!